Георгіївська стрічка поза законом. Відповідний указ підписав президент Порошенко, і документ набуде чинності вже наступного дня після публікації. Відтепер за публічне використання колорадської стрічки можна загриміти за грати аж на 15 діб або отримати штраф до 2,5 тисяч гривень. За повторне порушення закону ця сума становитиме 300 неоподаткованих мінімумів, а сьогодні це 5100 гривень. Винятки у законі теж прописали. Георгіївську стрічку можна буде демонструвати на документах державних органів, що були видані власникам до 91-го року, на бойових нагородах минулого та на могильних пунктах.